это письмо 1944 года, которое написали благодарные зрители нашим артистам после выездного концерта. Старі листи, афіші та програмки, фотографії та особисті речі акторів – все це відвідувачі Херсонського облмуздрамтеатру імені Миколи Куліша зможуть тепер побачити у музейній кімнаті, відкриття якої служителі Мельпомени приурочили до старту нового театрального сезону. Тут представлений часовий відрізок більш ніж у півтора століття. Історія театру від дня його заснування і до сьогодення. Навіть уже я потратив історію, так що мій перший портфель Любов Павлівна зберегла, я його викинув колись з кабінету, а вона його зберегла і, бачите, вже бірочку повішала, і це вже є вже музейний раритет. Серед особистих речей ще можна побачити улюблений жилет народного художника України Віктора Балоша, який пропрацював у театрі більше 50 років. У кишенях його старі фотографії та годинник, який зупинився у день його смерті. Серед цінних раритетів, представлених у музейній кімнаті, перші написані від руки екземпляри п'єс, з якими працювали режисери. Наталка Полтавська. Може, саме оцю книжечку тримали наші корифеї в руках. Це дійсно так, тому що Наталка Полтавська світ рампи побачила саме в Херсоні, а вже потім були там те, що сьогодні називається Кропивницьким. А ще книга відгуків та побажань кінця 19 століття. Це доказ того, що справжня історія театру починається набагато раніше, ніж вела відлік радянська влада. Отзывы и пожелания зрителей Марии Недзинской. По всему миру она пела и пела в нашем театре. Здесь есть отзывы и 1902 года, 8-го, 6-го. Эти документы доводят то, что театр існує уже 185 років. Це звичайне явище, коли музей і театр існують під одним дахом, зазначає завліт Любов Калюжна. Найскладніше було підібрати матеріал для майбутньої експозиції. Чимало театральних реліквій зберігалось у непризначених для цього місцях. Зокрема, частину старих листів та фотографій знайшли просто у підвалі театру. Наразі експозиція розмістилась у кулуарах третього поверху. Однак у планах театралів перенести музей ближче до глядачів. Мрія та, що ми закінчимо, у нас будуть кошти, ми їх колись все-таки знайдемо, і ми зробимо музей, який буде охоплювати театр там, на службовій частині. Ми ж водимо туди зараз екскурсії, водимо глядачі, бо вони ходять і на сцену під дахом, і скрізь. І тому ми оцей музей, це багатство, яке в нас є історичне, ми його поступово будемо до людей виносити. Поки ми оглядали дорогоцінні експонати, у холі театру почали збиратись глядачі. Херсонці в очікуванні неймовірних прем'єр. Очень хороший театр, и спектакли, и актеры очень хорошие, оркестр прекрасный. Мы очень любим театр, благодарим весь коллектив театра и лично директора Книгу Александра Андреевича за те праздники, которые нам устраивают, и наши труппы, и хорошо подобранный репертуар со вкусом гастролирующих. Как завжди, выставы проходят при повному аншлазе. До открытия театрального сезона театрали оновили улюбленную багатьма НИ, яку не показували на сцені театру майже 2 роки. А також підготували прем'єру за п'єсою Макдонаха виставу «Каліка з острову Інішман». Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».